До будинку культури у прифронтовому Чермалику повертається мирне життя. Аварійна будівля повністю відремонтована, встановлені лаштунки, є нове музичне обладнання. Хто допоміг у відновленні – дивіться далі. Село Чермалик. Сьогодні вся увага місцевих до будинку культури. Адже під час бойових дій саме він постраждав найбільше. За 5 років оновлений осередок культури приймає перших гостей. Пані Людмила – корінна жителька Чермалика. Вона нетерпляче чекає концерт. Говорить, на свята тут лунатиме музика, а в будні можна буде збиратися разом, аби вирішувати ті чи інші питання. Давно чекали, довго чекали цього события. До цього ходили в маленьку кімнатушку, як би ні було. У нас працюють, всі кружки працюють. І приємно, що ми зібралися в цьому залі великому, що ми дуже раді, дуже довольні. Жителям бракувало місця для відпочинку та позитивних емоцій, розповідає голова сільської ради Олена Табія. Мріяли, аби аварійна будівля отримала друге життя. Появились благотворительні фонди і була можливість у нас ремонтувати. Ми це зробили. Ми обратились в фонд, обратились в Harvest Holding і нас услышали, і ми поучаствовали в програмі. І от з їхньою допомогою, при їхній фінансовій підтримці, силами і трудом наших жителів ми зробили таку красоту. Цього року Чермалик святкуватиме 240-й день народження, і відреставрований будинок культури – чудовий подарунок. Діляться враженнями місцеві. Люди соскучились за музикою, за положительними емоціями, мені кажеться, це здорово. Капітальний ремонт покрівлі концертної зали, нові куліси та завіси для сцени. У реконструкцію будівлі агрохолдинг «Harvest» інвестував близько 2 мільйони гривень. Відновлення будинку культури – це нова сторінка у розвитку та відродженні Чермалика, підкреслив заступник директора «Ілліч Агродонбас» Василь Берков. Об'єкт, в якому, скажімо так, сконцентрувалися всі сили неравнодушних людей, всіх організацій, всі ті, які хотіли створення міра і розвиття для поселка, возрождение нашей громады. И, конечно же, наша компания не могла остаться в стороне. ДПЛИЧ Агродонбас 2 года активно вместе с местными жителями, с неравнодушными гражданами, организациями мы восстанавливали дворец культуры. До святкової атмосфери долучилися Анна Мальцева, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало».